Всім привіт! Вітаю вас на каналі Кінореальність. Сьогодні я підготувала 12 нових фільмів, які вразять кожного. Від динамічних бойовиків і душевних драм до моторошних трилерів і жахів, від яких холоне кров. Дивись до кінця, щоб знайти саме той фільм, який тебе зацікавить, став лайк, якщо сподобалось відео, і підписуйся, щоб не пропустити наступну відеодобірку. Останнє родео. Це емоційна драма з Нілом Макдонафом у головній ролі. В центрі сюжету Джо – легендарний ковбой, який колись збирав тисячі глядачів на родео. Його слава давно минула, але зараз він змушений покинути спокійне життя, дізнавшись, що його онуку потрібна термінова операція. Щоб зібрати гроші, Джо вирішує знову вийти на арену, попри вік, біль у суглобах та страхи, котрі накопились за довгі роки. Це історія про людину, яка стоїть на межі фізичних і душевних сил, але знаходить у собі мужність ще раз сісти на дикого бика не заради слави, а заради любові. Нечестива трійця. Це гостросюжетний вестерн з Семюелом Л. Джексоном та Пірсом Броснаном у головних ролях. Події розгортаються на Дикому Заході у 1870-х роках. Тут немає місця слабким, а закони встановлює той, хто тримає зброю впевненіше. Троє незнайомців, колишній мисливець за головами, священник із темним минулим та мовчазний стрілець змушені об'єднатися, щоб протистояти спільному ворогу. На перший погляд, їхні шляхи не мали б перетнутися. Але жорстокість бандитського угрупування, що тримає у страху ціле містечко, робить їх союзниками. У кожного з них є своя причина йти до кінця – помста за сім'ю, спокутування старих гріхів або ж жага справедливості, якої на цій землі давно не бачили. Роб Піс. Це біографічна драма про Роберта Піса, юнака з бідного району Ньюарка, який завдяки розуму та наполегливості вступає до Єлю. Він здається ідеальним студентом, але ніхто не знає, що за межами університету Роб веде інше життя, сповнене ризику, страху і секретів. Кожен день він балансує між двома світами – престижними аудиторіями та небезпечними вулицями, намагаючись врятувати сім'ю від бідності. Це історія про хлопця, який мав усе, щоб вирватися, але його минуле виявилось сильнішим. Квір. Це глибока драма з Деніелом Крейгом у головній ролі. Події розгортаються в Мехіко 50-х років. Втомлений від життя письменник-експат щодня сидить у дешевих барах, запиваючи самотність дешевим ромом. Але одного разу його увагу привертає молодий життєрадісний хлопець. Між ними зав'язуються складні стосунки, що відкривають для письменника давно забуті почуття, які паралельно тягнуть його у вир руйнівної одержимості. Це історія про пошуки себе, страх близькості та свободу, за яку іноді доводиться платити найвищу ціну. Материнська любов. Це напружена драма-трилер з Джуліаною Мур та Сідні Свіні в головних ролях. В центрі сюжету Кейт – самотня жінка, що живе на кінній фермі та переживає складні часи. Одного дня її донька Клер приїжджає додому вся у крові і каже, що вбила свого хлопця. Мати, не роздумуючи, допомагає їй приховати злочин, ризикуючи всім заради доньки. Та згодом Кейт дізнається, що Клер її обдурила, втягнувши у небезпечну кримінальну історію. Фільм показує, як далеко може зайти материнська любов, навіть якщо дитина зраджує та руйнує життя матері. «Поспішай у завтра». Це психологічний трилер, головні ролі в якому виконали The Weeknd, Дженна Ортега та Баррі Кеоган. За сюжетом, музикант, якого переслідує безсоння та галюцинації, після втрати голосу на концерті зустрічає фанатку Аніму. Вона стає для нього каталізатором бурхливих емоцій. Головний герой вже не розуміє, хто ця дівчина – шанс на порятунок чи провідник у темряву власної психіки. Фільм має стильний і цікавий візуал, що доповнює драматичну і похмуру історію кінокартини. Секрет золотаря. Це іспанська романтична драма з Маріо Касасом в головній ролі. В центрі сюжету Хуан Пабло – відомий ювелір, який після багатьох років успіху вирушає до Нью-Йорка, але дорогою вирішує зупинитися у своєму рідному містечку. Там його накривають спогади про юність і перше кохання, роман з дорослою жінкою на ім'я Селія, яка змінила хлопця назавжди. Неочікувано він переживає дивне відчуття, ніби знову повертається у ті дні, де був молодим хлопцем, а вона загадковою і недосяжною. Це історія про кохання, яке виходить за межі часу, про те, як спогади формують наше сьогодення, і про вибір – відпустити минуле чи залишитися в ньому. Лілії не для мене.
Це напружена психологічна драма з глибоким підтекстом. Події розгортаються в Англії 20-х років. Головний герой Овен – молодий письменник, якого родина відправляє у віддалену клініку, де обіцяють вилікувати хлопця від гомосексуальності. Там він знайомиться з Дороті, медсестрою, яка має допомогти йому стати нормальним. Овен погоджується на процедури, сподіваючись повернутися до життя з рідними. Та згодом спогади про справжню любов до друга Філіпа повертаються, змушуючи його усвідомити страшну правду про те, ким він є і що з ним насправді роблять. Фільм показує, як суспільство може зламати людину, змусивши відмовитися від себе, та як навіть у найтемніших місцях знаходиться хтось, хто бачить твою справжню сутність. Ритуал. Це містичний хорор, головні ролі в якому виконали Аль Пачіно та Дан Стівенс. В центрі сюжету двоє священників – досвідчений отець Теофілус, який має провести екзорцизм, і молодий отець Джозеф, в якого криза віри та особиста трагедія. Їх викликають до дівчини Емми, яка поводиться так, ніби в неї вселився демон. Старший священник попри вік бере всю відповідальність на себе, ризикуючи життям, щоб вигнати зло. Та згодом екзорцизм виходить з-під контролю, а ритуал може знищити не лише дівчину, а й усіх, хто в ньому бере участь. Фільм показує, як далеко може зайти віра, коли межа між злом і святістю стає майже непомітною. Аматор. Це гостросюжетний екшн-трилер з Рейчел Броснахен та Рамі Малеком у головних ролях. В центрі сюжету Джеймс – криптоаналітик ЦРУ, який усе життя працював за комп'ютером, ніколи не виїжджаючи на справжні операції. Та одного дня його світ руйнується, коли під час теракту у Лондоні гине його кохана. Чоловік просить агентство помсти, адже знає, хто стоїть за вибухом. Але керівництво відмовляється діяти, бо це може спровокувати міжнародний конфлікт. Тоді Джеймс самостійно шантажує ЦРУ, щоб пройти прискорену підготовку та вирушити у смертельно небезпечну місію. Він перетворюється зі звичайного аналітика на аматора-кілера, якому доведеться переступити власні принципи та зіткнутися зі світом шпигунів, де довіряти не можна навіть собі. «Поверни її мені». Це моторошний хорор з Біллі Барретом та Салі Хокінс у головних ролях. В центрі сюжету брат і сестра, які після смерті батька переїжджають до будинку своєї нової прийомної матері. Спочатку жінка здається доброю та турботливою, намагаючись замінити їм родину. Та згодом діти починають помічати дивні речі. Уночі чутно голоси, а сама господиня поводиться дедалі підозріліше. Незабаром вони дізнаються про її жахливий план провести стародавній ритуал, аби повернути до життя власну померлу доньку. Фільм показує, як далеко може зайти людська одержимість втратою, коли любов перетворюється на безжальний жах, здатний зруйнувати навіть чужі життя. Генрі Джонсон. Це напружена тюремна драма від режисера Девіда Мамета зі Шайа Баффом у головній ролі. Сюжет розгортається навколо Генрі Джонсона, який працював у адвокатському бюро. Його друг скоїв злочин, і Генрі, намагаючись допомогти йому, сам опиняється за ґратами. Історія фільму показує, як акт співчуття може зруйнувати життя людини, а також зображає героя, котрий шукає мораль і справедливість. Він звертається до різних авторитетів, включаючи свого сусіда по камері, і стикається з маніпуляціями та етичною невизначеністю. Кінокартина розглядає теми влади, справедливості та наслідків, які виникають, коли дозволяєш іншим визначати твій шлях.